Чемпіонський титул з кікбоксингу за версією ВАКО здобув тернополянин Владислав Касіян у ваговій категорії до 81 кілограма. Змагання відбувалися в португальському місті Альбуфейра. Там кікбоксер з Тернополя провів 4 поєдинки, у яких переміг спортсменів з Азербайджану, Казахстану, Ізраїлю та Греції. 4 дуже напружених, мега напружених поєдинки. В фіналі зустрілися з представником Греції. Там теж був дуже сильно досвідчений суперник, який вже боксував на міжнародних змаганнях до того. Але так само на заряді з тренером все зарядилися, вийшли на бій, показали, рознесли суперника 3-0. Спортсмена майже 4 роки тренує Павло Михайлиця. Каже, перемога Владислава на світовій арені дозволила йому виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. У цьому виді спорту, саме в кікбоксингу, такого рівня здобутків ще не було. Тобто Влад є першим в Тернополі чемпіоном з кікбоксингу по версії ВАКО. ВАКО, в якій ми виступаємо, це є всесвітня організація, вона є найпрестижніша та найсильніша. Коли ти чемпіон кікбоксингу іменно по версії ВАКО, це є дуже престижно в світі. Зараз ми визиваємо свого суперника на його атаку, тим самим перехоплюємо і контратакуємо його через його джеб. Ця комбінація допомогла мені перемогти в фіналі, в чемпіонаті світу. А це відео фінального поєдинку у ваговій категорії до 75 кілограмів. Тут тренер Владислава Павло Михайлиця поступився спортсмену з Хорватії і посів друге місце у цій категорії. Суперник був у фіналі хороший, ми з ним гарно йшли, тобто крок-крок. По балах ми рівно працювали. У третьому раунді більшу половину я вигравав, 2-1, але на останніх 6 секундах незрозуміло за що судді віддали йому бал. Да, я бив, він бив, але порахували йому. Тим самим з рахунком 2-1, в один бал я поступився спортсменом. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України, який відбудеться навесні, каже Павло Михайлиця. За його словами, там боротимуться за право виступати на міжнародних змаганнях в наступному році. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.